5 жовтня у Дніпрі третій міський фестиваль «Ми вас любимо» і перший всеукраїнський конкурс «Міні-міс і містер УТО». У ньому беруть участь глухі діти з усієї України віком від 7 до 10 років. У програмі також концерт професійних глухих артистів України. Початок свята о 10-й годині. Проспект Поля, 50В. Вхід вільний. Програму реалізовано у рамках громадського проєкту «Бюджет участі Дніпро». Ми вас любимо!